Сьогодні 6 років від підписання протоколу під назвою «Комплекс заходів на імплементацію мінських домовленостей». Вони, зокрема, містять і пункт про припинення вогню. І от напередодні очільник української делегації в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук і президент України синхронно заявили, сепаратисти хочуть зірвати припинення вогню. Давайте послухаємо Володимира Зеленського. Ми, в принципі, розуміємо, що режим припинення вогню потрібен і тільки нам. Ми розуміємо, що його хочуть сепаратисти зірвати. Ми це розуміємо. Але стійкість наших військових говорить про те, що ми їм не дамо це зробити. І от, власне, про зрив перемир'я ми будемо говорити в нашій студії з Сергієм Тараном, політологом. Пане Сергію, вітаємо. Вітаю вас. Президент сказав, ми їм не дамо це зробити, але це вже зроблено. Що в цій ситуації? Про що це свідчить? Це знову ескалація цього конфлікту і що далі? А я нагадаю, що за останню добу двоє загиблих українських військових. Ну, насамперед треба сказати, що у нас немає сепаратистів. У нас є терористи, у нас переодягнена є російська армія. А сепаратисти – це тоді бувають в країні, якщо це частина країни, і от вони зовні починають якийсь рух за відділення від країни. А, до речі, чому президент вживає такі дефініції? Я не розумію, тому що, власне, за такі слова, як сепаратисти, як повстанці, дуже довго воювала російська пропаганда. Тому що вони якраз нав'язували цей дискурс, намагаючись підкреслити, що у нас є внутрішній конфлікт. І, мовляв, частину цього внутрішнього конфлікту є сепаратисти. Тому чому президент цього не знає, або не хоче, або не розуміє цього, ну це до нього питання. Але це свідомо робить? Але мені би не хотілося, щоб верховнокомандуючий це свідомо робив. Хоча перші кроки його на посту президента принаймні підштовхували нас до думки, що він не до кінця розуміє глибину і проблематику цього конфлікту. Пам'ятаєте, він казав, що можна домовитись, там можна сісти, там побачити в очах, перестати стріляти і все буде добре. Хоча перестали стріляти і що? І він почав він в розпачі почав призначати якихось дивних людей, як, наприклад, того ж Кравчука чи Фокіна в перемовну групу, які взагалі говорили дискурсами російської пропаганди на всіх українських телеканалах. І от Сергій, а от деякі експерти кажуть, що власне вживання такої лексики, сепаратисти, конфлікт і так далі, вони дають якийсь трошки простір для переговорів з країною-агресором. Наскільки це наївно, можливо, так мислити, чи в цьому є сенс? Ну, послухайте, от Росія має гарячі точки на всьому пострадянському просторі. В Грузії, в Молдові, в Азербайджані. Чому вони це роблять? Чому всюди присутні російські війська і Росія має ці гарячі точки? Тому що в такий спосіб вона намагається утримати вплив на ці країни. Якщо країна не встигла вступити в НАТО, обов'язково отримаєте там російську присутність і російські гарячі точки. Так. При цьому всьому в цих країнах мінялись уряди, мінялися різні закони, наприклад, ставлення до російської мови, про що люблять говорити в Кремлі. Але російські війська з жодної гарячої точки не пішли. Тому буде дуже наївно думати, що якщо ми тут в Україні щось таке зробимо, ну, наприклад, там змінимо статус української мови, або там от почнемо називати терористів сепаратистами, це змінить політику Путіна, яка в нього імплементується за останні 15 років. Не в цьому питання взагалі. Це не має значення, що ми тут робимо. Взагалі, конфлікт вийшов не звідси. Якщо ми хочемо миру, то потрібно, по-перше, зміцнювати українську армію, роблячи ціну агресії російської вище для Путіна. По-друге, треба працювати над санкціями. Таким чином, роблячи теж дорогу агресію для Росії, для самої Росії. Це, в принципі, робилося ще в часи п'ятого президента Порошенка. І третє, мати довготривалу стратегію на вступ в НАТО. Оці три кроки можуть принести мир. Будь-які інші поступки, розмови про поступки, будь-які розмови про те, що Україна має зробити, зобов'язаних перед Росією, ніякого миру нам не принесуть. І ми зараз це бачимо. Ну, здавалося б, така мирна риторика була у Зеленського. Так він гарно говорив про те, що можна домовлятися з Росією. І що? І закінчилося тим, що от зараз знову поновилися повномасштабні бойові дії. Ну, пане Сергію, от ми говорили, сепаратисти чи терористи, а є ще один термін, який знову ж таки викликає дискусії. У Раді фракція «Європейська солідарність» ініціювала законопроєкт про колаборантів. І про ставлення до ініціативи нардепів запитали Володимира Зеленського. Почуємо відповідь президента на це запитання.
Ця партія мала можливість закрити канали, які фінансуються грошима з тимчасово окупованої території та з Російської Федерації ще в 2018 році. Вони цього не зробили. Тому, мені здається, будь-які подібні законодавчі потуги є лише потугами. Тому що будь-який лідер має робити серйозні кроки, а не просто говорити. Ну, і до нас так долучається. Поки президент говорив, до нас долучився ще один гість. Пане Олесь, власне, коли в нас буде закон про колаборантів, на вашу думку, і чи потрібно його з таким формулюванням саме ухвалювати? Ну, по-перше, нам прикро визнавати, але це факт, що в Україні є колаборант, і в Україні дуже багато колаборантів. Йде мова навіть не про тисячі, а про десятки тисяч. А сама дефініція колаборанта? Кого називати колаборантом? Це інша справа. Зараз спочатку щодо фактів. Дивіться, є люди, які порушили присягу. Ну, наприклад, під час окупації Автономної Республіки Крим, Севастополя, частина Луганщини і Донеччини. Є люди, наприклад, які були в Службі безпеки України, в органах внутрішніх справ, в армії, в прикордонних військах, які прийшли на бік окупанта. Вони порушники присяги. Навіть в мирний час, якщо перебігають зі спецслужби з однієї держави до іншої держави, це піддається не просто осуду, а покаранню в дуже багатьох державах. У нас під час війни перебігли на бік ворога. Чи є вони колаборанти? Безперечно. Тобто понад 90% СБУ в Автономній Республіці Крим перебігли на бік ворога. Чи є колаборантом Березовський? Нагадаю, він був керівником українського флоту. Він перебіг на бік ворога. Чи є він колаборантом? Безперечно. Чи повинна українська держава карати таких? Безперечно. Але далі питання, звичайно, не просте, а де межа? Кого вважати? От власне, тому що тут ви навели дуже очевидні приклади. Очевидно, ні в кого сумніву не кликає. Але, наприклад, інша крайність. Ну, скажімо, уявімо, я заправив машину російським бензином. Я колаборант? Ну, от тому дуже важливо дефініції чітко визначати. Тому що, ну, наприклад, є. Я навів приклад ламання присяги. Тобто це, очевидно, повинно каратися. Але далі, якщо і люди опинилися на території окупованої і перейшли в органи державного, так званого, там, управління. Хто вони для нас? А нагадаю, це один з, наприклад, з керівників зараз одного з українських і дуже важливих телеканалів. А він працював колись відразу після окупації, здається, віце-прем'єром в так званій Автономній Республіці Крим, вже окупованій. А далі просто ті, хто поміняв паспорт на російський, тут же питання вашого колеги, наприклад. Да? Тобто, де є межа? Тому з боку української держави чітко потрібно визначати дефініції. Ті, хто працював з українських громадян, перейшли на біг окупанта і був, наприклад, з зброєю в руках, очевидно, що це є колаборант. Пане Олесь, давайте зробимо тут паузу. Адже цікаво, чому ми взагалі говоримо про цей законопроект лише зараз? Нас на зв'язку Олег Синютка, народний депутат фракції «Європейська солідарність», фракція, яка ініціює розгляд законопроекту, власного законопроекту про колаборантів. Пане Олеже, а чому досі представники фракції, наприклад, попереднього скликання, ваші колеги, не ухвалили відповідний закон? Чому тільки зараз така ініціатива? Набагато швидше, але те, що сьогодні воно так само важливе, як і було рік тому, тому що російська агресія не зупинилася, і ми бачимо, що ворог навпаки сьогодні своїми діями призводить до смертей українських захисників. І, на жаль, цьому ворогу безпосередньо на окупованій території сприяють ті люди, які борються проти української держави. Переконаний на 100%, що таке рішення можна і треба було приймати раніше. Але те, що його актуальність сьогодні не менш важливою, це очевидно. І тому наступного пленарного засідання треба виправляти ситуацію, треба ставити на порядок денний і треба приймати це рішення. Так, а ми теж так сказали, що можна було прийняти раніше, але ми хотіли від вас почути, чому цього не було зроблено. Власне, чому от зараз саме ця ініціатива? Так склалось, чи є якісь конкретні причини? Я не знаю, чи мені пощастило, чи не пощастило, що я не був
народним депутатом попереднього скликання. Напевне, якщо би я був народним депутатом, я б також говорив про необхідність прийняття цього законопроекту. Але ще раз повторюю, ми, звичайно, можемо аналізувати. Я розумію, що будуть бажаючі, які захочуть звинуватити попередню владу і сказати, що от що де ж ви були раніше, чому ви не приймали. Але мені видається, що треба сьогодні об'єднати наші зусилля якраз для того, щоб прийняти цей закон. Агресія не завершена. Чи готові вашу ініціативу підтримати у найбільшій фракції «Слуга народу»? Прямо зараз можемо спитати Олега Дунду, народного депутата, який вже у нас на зв'язку. Пане Олеже, чи натиснули б ви кнопку «за» за такий законопроект «Європейської солідарності»? Дивіться, ми зараз, ну, моя команда, мої юристи, так само займаємося багатьма проєктами відносно так званої російської агресії проти України. Ми цим питанням вже десь півроку займаємося, і коли почали, думали спочатку, що це буде досить легка справа. Але виявилося, що там велике нашарування різних проблем, і тому ми один за одним зараз закони видаємо. Спочатку видали закон про заперечення російської агресії, зараз пішов про подвійні паспорта, що так само стосується держави-агресора. Зараз ще робимо один закон, бо дуже багато проблем. Ти тягнеш за собою одну, з'являється інша. Тому, відповідно до закону про колаборантів, ми зараз цей закон свій так само розробляємо і дивимося. І для того, щоб казати, підтримати закон європейської солідарності чи ні, це не так просто робиться. Треба його продивитися, подивитися, як він вирішує проблеми. Можливо, цей законопроект взагалі внесений для того, щоб зробити піар за не більше того. Ну, навіщо я тоді підтримую? Треба проаналізувати, продивитися всі деталі, тонкості, нюанси. Якщо він вирішує проблему, то, звісно, його підтримує. Пане Олеже, Олег Синютка, власне, от... Цей випадку є дуже простою і прямою. Ми не ганяємось за лаврами авторства. Ми вважаємо, що якщо до цього законопроекту долучаться «Слуги народу», більше цього, навіть якщо «Слуги народу» подадуть якісний законопроект, то так само, як і багато тих законопроєктів, які сьогодні потрібні українській державі, ми підтримаємо і проголосуємо. Не стоїть питання поставити галочку, що це законопроєкт Європейської солідарності. Стоїть питання об'єднати парламент сьогодні для прийняття цього рішення. Ще раз повторюю, цей законопроєкт сьогодні відкритий для підписання всіма політичними силами. Якщо завтра «Слуги народу» підуть тим же самим принципом, як, наприклад, як стосувалося ковіду, коли Європейська солідарність подала законопроєкт, а «Слуги народу» переписали його і подали це як свій законопроєкт, у нас немає жодних жалів і застережень. Ми будемо голосувати, ми будемо підтримувати. Сьогодні для суспільства важливо продемонструвати, що парламент єдиний в проукраїнській позиції. Сьогодні навколо цього законопроекту треба об'єднати всі проукраїнські сили. Тому зразу кажу колегам зі «Слуги народу», не женемось за авторство, не хочемо з цього отримати будь-яких дивідендів. Говоримо про це, що ми справді втратили багато часу. Давайте виносимо на порядок денний, давайте голосуємо. Тільки говоримо не про так звану російську агресію, а говоримо про російську агресію на сході України, про окупацію Криму. І це має бути єдина позиція всіх проукраїнських сил, незалежно від назви політичної сили. Дякую Олегові Синютці, народному депутату від фракції «Європейська солідарність». І, пане Олеже Дунда, хочемо запитати, то що ви будете компілювати з двох законопроєктів, чи все-таки віддасте перевагу якомусь одному? І коли, власне, вже буде в парламенті законопроєкт? Дивіться, я погоджуюсь з моїм колегою. Наприклад, той же законопроект про заперечення російської агресії в комітеті, який потрапив, був проголосований. Чекаємо зараз вихід його в зал. Так само його підтримали наші колеги з Європейської солідарності. Що їм велике дякую. Але ж я казав не про те, що хто написав законопроект. Я кажу, треба подивитися, ми проаналізуємо. Якщо він дійсно вирішує проблеми досить великі і не створює нових, то ми тільки за його підтримати і долучитися до цього процесу. Не зважаючи на того, хто його підписав, хто його ініціатор. Це має дійсно ніякого значення. Треба розуміти, що на сьогоднішній день у нас створились такі умови, що у нас суспільство буде ділитися і поділене на світоглядними речами. До того часу, поки у нас є відповідна агресія на нашому сході.
І, відповідно, якщо ми поділяємо там іншими партіями, з іншими фракціями світоглядні засади, то повинні об'єднатися в тих же законопроектах. Угу. З цим цілком погоджуюсь. Дякуємо, пане Олеже. З нами на зв'язку був Олег Дунда, народний депутат від фракції «Слуга народу». І я хочу пана Сергія запитати, а чи це мені так здалося, чи, можливо, щось за цим стоїть? Якісь ознаки здорової кооперації, співпраці і порозуміння між такими на початках лютими опонентами «Слуга народу» і «Європейська солідарність»? Чи здалося таке? Це ми побачимо. Дивіться, я вважаю, що закриття медведчуківських трьох телеканалів – це, напевно, був перший крок Зеленського, який, мені здається, сильним. Але він перший крок, але недостатній. Тому що ці самі люди, які фінансували ці канали, і ті самі журналісти, які працювали, вони можуть абсолютно легко піти на будь-які інші телеканали і казати те саме. Що вирішує закон? Так вже хочуть ніби створити нові. Ну, або казати інше, те, що їм накажуть. Так от тепер, от цей закон про колаборацію, він говорить не лише про тих людей, які перебували на нині окупованих територіях і зараз працюють з ворогом. Закон, який розробляє Європейська солідарність, говорить і про тих людей, які перебувають на вільній Україні. І при цьому кооперуються з ворогом, і це торкається і громадських організацій, так званих, і, наприклад, релігійних організацій, і тих людей, які можуть бути в тому числі теоретично засновниками нових телеканалів. Єдина ознака, по яких вони ідентифікуються, це те, що вони співпрацюють з ворогом, з країною-окупантом і просувають його наративи і дії, ті, які Росія хотіла бачити тут. Тому якраз цей закон, який пропонує Європейська солідарність, він вирішує проблему, яку, зокрема, зробив перший крок. От Зеленський дуже добре, що він, пославшись на постанову 2018 року, нарешті закрив три медведчуківські телеканали. Тому це може стати прикладом того, що влада підтримує ініціативу опозиції, тому що, ідеї ж, це ж теж була позиція президента по закриттю каналу. Але побачимо, які будуть голосування у Верховній Раді.